Які незвичайні цунамі сталися на Мальті та в Канаді? Як виглядає вогняний торнадо та де за вартість приїзду? На вартість приїзду впливає смог, про це та інше в нашому огляді. Понад 70 автомобілів зіткнулися на магістралі канадської провінції Онтаріо. Травмовані 11 людей. Серед машин був бензовоз, з якого на дорогу вилилося 500 літрів дизельного пального. Ще 27 автівок зіштовхнулися в цей час неподалік. Обидві аварії сталися через сильний вітер, сніг та погану видимість. Тим часом жителі міста Форт-Ері у Онтаріо стали свідками незвичного природного феномену. На берег Ніагари шквальний вітер викидав купи криги. Це явище вже назвали льодовим цунамі. З міркувань безпеки дорогу вздовж річки перекрили. Узбережжя Мальти накрило рибне цунамі. Через сильний шторм найпотужніше за останні 37 років на берег викинуло сотні кілограмів риби. Місцеві жителі, попри небезпеку, взялися збирати дармовий улов. Декого хвилями змивало в море, проте минулося без жертв. Незабаром викинуті на берег морські лящі опинилися на місцевих ринках. По 2 євро за штуку. Однак нажитися на дармовій рибі не вдалося. Після появи відеороликів в інтернеті поліція взялася конфісковувати зібране. Мовляв, риба могла зіпсуватися і становити загрозу для здоров'я людей. Рідкісне і небезпечне явище зафільмували австралійські рятувальники. Потужний вітер та лісова пожежа утворили вогняний торнадо. Стовп полум'я піднявся на висоту близько 10 метрів. А пожежникам довелося лише чекати, доки вогняна буря ущухне. Лісові займання в Австралії трапляються досить часто. Лише за останні кілька місяців стихія знищила понад 3 тисячі гектарів зелених насаджень. У Празі громадський транспорт працюватиме безплатно у ті дні, коли над містом висітиме смог. Таке рішення ухвалила мерія. Відповідні заходи будуть поширюватися на всі види громадського транспорту, в тому числі і поїзди. У такий спосіб у мерії хочуть стимулювати людей пересісти з приватного на комунальний транспорт, щоб зменшити кількість шкідливих викидів. Один день безоплатного проїзду коштуватиме міському бюджету близько 200 тисяч євро. В англійському Ліверпулі глядачі цирку стали свідками грандіозного фіаско. Під час номеру мотоциклістів із всесвітньо відомої Герлінг Груп артисти виступали у металевій клітці кулі. Під час виконання складного трюку один із них впав на дно конструкції, що призвело до падіння решти його колег. Довелося викликати швидку. Як з'ясувалося, напередодні у групи викрали їхні мотоцикли, спеціально підлаштовані під шоу. Нові машини, які знайшли на заміну старим, значно поступалися в якості, тож уникнути падіння не вдалося. Під час технологічного конгресу в Барселоні чоловікові в руку вживили електронний чіп. На очах сотень глядачів у залі мікросхему завбільшки з піщинку голкою помістили під шкіру. Вона виготовлена із сумісного з людськими тканинами матеріалу, тому не зіпсується з часом. Чоловік сам погодився на процедуру. Каже, його будинок автоматизований, тому чіп слугуватиме ключем. Також за його допомогою можна розплачуватися в крамницях, як кредиткою.